Близько 200 новорічних прикрас продавали сьогодні на благодійному ярмарку. Серед них м'які іграшки, гірлянди, дизайнерські листівки, ретро та сучасні ялинкові прикраси. Ціна від 10 гривень за одиницю товару. Найдорожчий – віночок. Його вартість – 250 гривень. Ви можете бачити, як люди підходять, розглядають товар, але ніхто поки що не поспішає купувати. А ось і перший покупець. Ідемо, дізнаємося, що вона купила. Я купила перчаточку, напевно, на ялинку. Тут дуже багато іграшок, але мені сподобалася саме ця перчаточка. Вона дуже красива, і я прийду додому, повішу її на ялинку, щоб вона буде нам служити довго. Тут мені дуже приємно, що мої гроші підуть на підтримку такого благодійного фонду для безпритульних тварин. Я купила таку відкритку, вона мені дуже сподобалася, вона дуже новорічна. Я цю відкритку буду дарувати своїй сім'ї. Ярмарок триватиме до 19-ї години. Зібрані кошти підуть на потреби безпритульних тварин, повідомила засновник благодійного фонду «Вірні друзі» Алла Ляпандра. Іграшки ми збирали, давши оголошення про проведення благодійної акції в інтернеті на сторінках нашої групи «Вірні друзі». Люди відгукувались, і майстрині, які роблять вироби хендмейду, і люди, які просто перебрали свої ялинкові прикраси. Таким чином нам вдалося зібрати цю колекцію. Вже один раз ми проводили таку ярмарку минулого тижня і вирішили, що раптом нам пощастить ще й цієї неділі. Минулого разу зібрані кошти пішли на корм для наших підопічних. Цього разу будемо дивитися залежно від суми. В основному це також йдуть на основні потреби, тобто це ліки, корм, пеленки, памперси, бо в нас є особливі тварини. Якщо раптом вдасться виручити трохи більшу суму, частина буде спрямована на рахунок для створення притулку для тварин. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини.